О, хлопці! Хлопці! Сторонні ви, йдіть до мене! Пішли! У мене є питаннячко. Ідіть сюди! Та сійте ви! Та хлопці! Чекай! Та що ж ви? Ти бачив, куди вони побігли? Не заметил. Нормальні двірники у вас. Як ти звуч? Максим. Максим. А часто у вас двірники тут бігають? Та ні. Ілля Сергійович, пішли шукати їх. Фух.